ось тут все біле і лаконічне. Розкішне і прямо вхідне. Здається, це бакстерівські пуфіки. Головне, щоб показатися колір цієї ванни. Ну і ще можна звернути увагу на лампу, яка тут висить. Хоча в практичному сенсі я не думаю, що це буде так вже і зручно. Це дуже схоже на наші світильники, на мікротрача систем. Або щось дуже подібне. Це схоже на Candela Divines. Дивіться, як вони роблять дзеркало. Але тут не захищений край. Майже всі дзеркала круглі. За формою всі з підсвіткою вздовж краю.